Повернемося до подій на Білгородщині. Ми знаємо, хто за них взяв відповідальність, і знаємо, що там щось та відбувається. Події на Білгородщині. Окей. Бачимо, що другий тиждень щось там в них дуже активно. І з цього питання, чи зараз ви безпосередньо з західними своїми партнерами, своїми колегами, лідерами держави обговорювали питання майбутнє Росії? Чи є з приводу цього якісь консультації, яка наша точка зору, яким ми бачимо майбутнє Росії, і наскільки воно співпадає із точкою зору наших колег, зокрема представників Сполучених Штатів Америки, Великої Британії. Оце є наріжним каменем? Чи про це просто бояться говорити? Дякую. Ні, мені здається, що в принципі це важливий тренд, що лідери почали говорити про майбутнє Росії. Я в цьому безумовно бачу якраз позитивні сигнали. Коли говорять про майбутнє Росії, це говорить про те, що не Росія говорить про наше з вами майбутнє. І мені здається, що це потужність нашої держави і рішення світ зробив. В цій війні світ обрав рішення. Я не говорю завдяки кому, чому, я не хочу нікому зараз медалі давати, але це дуже важливо. Завдяки, скажімо, народу України. Мені здається, це буде справедливо. І це важливе рішення. Я вважаю, на сьогодні це найголовніше рішення. Світ зробив вибір. Більшість світу. Більшість світу. Для нас, в нашому уявленні, все ж таки світ. Це перше. Друге, коли світ робить такий вибір, він починає думати, як жити далі. І це абсолютно нормально, це справедливо. Тому що не тільки є питання України, ми також повинні бути з вами адекватними. Є багато питань у світі і у держав. І вони думають, як вони будуть жити з цим. З іншою Росією, з іншим форматом керівництва Росії, з іншим безпековим союзом, іншими умовами в цілому. Це також позитив. Я в цьому бачу позитив. Мінус в цьому тільки один. Це іноді такий сигнал щодо слабкості. Може, навіть це не слабкість, а люди шукають, як вийти з цієї ситуації Росії. Розумієте, так? Тобто вони ті чи інші кола міжнародних партнерів будуть шукати, як Росія вийти з цієї війни. В цьому є мінус, який, тому що ми, не хочеться за наш рахунок, щоб це знаходило. Вихід, розумієте, так? І я роблю все, щоб не давати цю можливість. Тому в таких розмовах ми приймаємо участь. Такі теми підіймаються. Ми достатньо категоричні в цьому напрямку. А ваша не за рахунок України. І це не загальні речі, а дуже конкретні речі, які іноді підіймаються з лідерами. Але їх все більше і більше, і це говорить про те, що так, це ризик безпосередньо, але все ж таки я в цьому бачу більше позитиву. Ваша позиція жодних переговорів з Путіним так і лишається незмінною? Так. Дякую. Можна невеличке уточнення, дуже маленьке. І все ж таки, ваша позиція, що Росія має бути у кордонах 91-го року, чи менше після того, як закінчиться ця війна? От в контексті цього. Україна повинна бути згідно кордонів 91-го року. Уніан, будь ласка. Михайло Горницький, Уніан. Знаєте, мені здається, нам... Вибачте, я хочу вам деякі речі сказати. Мені здається, нам треба сконцентруватися на наших кордонах і нашій землі. Не вирішувати долю інших держав, тому що все це закінчується так, як закінчиться у Росії. Коли ти лізеш в іншу державу, хто б вона не була, ворог, партнер, в будь-якому випадку, коли тебе туди не запрошують, коли тобі здається, що ти щось таке важливе для світу робиш, все закінчиться, мені здається, не дуже добре. Мені так здається, тому що,
всі імперії закінчуються однаково. Всі розваляться в тому чи іншому виді тощо. Давайте будемо учасниками відновлення нашої землі. Давайте витратимо час, гроші на безпеку нашої землі. Розумієте? А не займатися іншими державами. Дуже не хочеться. Я так вважаю. Я просто знаю, які ризики. Якщо ми хочемо бути серед країн в тих альянсах і союзах, яких ми хочемо бути, то там так не вийде. Бо там ніхто не порушує кордони інших держав, щоб не було. І нам треба ще перемогти. Ми переможемо, але нам треба. І коли ми так впевнено говоримо, ми завтра переможемо, ми розуміємо, повинні зрозуміти, що ми втратимо людей. І якщо навіть хтось думає про те, що ми підемо далі, а хто піде? Якісь люди, які підуть далі, вони ж також загинуть. Тобто, яким чином ми збираємося це зробити? Просто сказати, йди вмирай, тому що ми хочемо всьому світу показати, що ось ми ще щось там десь показали їм. Я вважаю, що це несправедливо до людей, просто до сімей. У нас зараз люди воюють і віддають життя за своє. І саме за своє. Мені так здається. А там як буде?